Як бачите, леопарди ще в тренді, в моді. Костюмчики тут у Люди знайшла. Так, Людочка, привіт! Розкажіть, що це за костюмчик, що за тканина? Льон, це італійський льон. Льон, леопардик такий, леопард. Дивіться, Лео. Брючний костюмчик, а розмір який в нього? 46-50. Ага. А ціна? 2300. 2300. Ще костюмчики, дивіться, тут. Так, отримали ще нові моделі, вже це останні, ще літо, так? Ще останній заказик, це штапи. Ще можна замовити літо. Це, що ми заказуємо. Плаття, вже показувала не раз, плаття різні, і розклясоні, і з поясочком, і біленькі такі, дивіться. Це що, теж льон, так? Да? Так, льон з паєтками. З паєтками, дивіться, хто любить, щоб трошки так блистіло, то шикарно. Люда відправляє по Україні, за номерочком. 096-22-44-200. Або на привозі можна прийти, поміряти і вибрати. І костюмчики. Скоро вже, я бачу, будуть оці вже купувати. Трошки тепліше скоро щось, осінь, да? Так, дівчатка, скоро осінь. Ну, ще в спі... А, це, Люда, а це що? Це ж такі оці маєчки питали. Комплект. Комплект, комплект брючний, так? Да? Комплект зі штанішками, так, да, дівчатка. Це шовк італійський, ще поки є вони. Ага. Який розмір? 46-50. Тому приходьте, пробуйте, ой, вибирайте, приходьте.